Всесвітній день посмішки відзначається щорічно в першу п'ятницю жовтня. Існуванням цього свята світ завдячує американському художнику Гарві Беллу. Він створив логотип, який згодом став відомим на весь світ як смайлик. Безперечно, усю користь посмішки важко оцінити. Лікарі сходяться на думці, що вона продовжує життя. Сьогодні дійсно, що не так багато приємних подій в нашому житті. І тому навіть ставати перед дзеркалом і корчити собі рожиці, гримаси, да, так, це допомагає нам обманювати наш мозок і направляти такі сигнали про те, що щось відбувається добре. Тому що виробляється дійсно і на тілесному рівні багато гормонів, коли запускається робота м'язів обличчя, гормонів радості і щастя, і трішки стає легше. Багато відомих особистостей висловлювали свої думки щодо сили посмішки. Фрідріх Ніцше писав у своїй книзі: «Здатність бачити в смішній формі те, що є сумним, близька до того, щоб перетворити зло на добро». Добрий сміх і щира посмішка можуть змінити не тільки наш настрій, але й цілий світ. А як часто посміхаються кременчужани та чи вважають це важливим? Звичайно, зважаємо за потрібним. Посмішка навпаки. Воно, знаєте, як заражає людину, і відповідно, коли тобі посміхається, хочеться посміхнутися відповіді, заряджаєшся цим позитивним настроєм. Тому я вважаю, що треба посміхатися в відповідь завжди. Ми лікарі, тому ми стараємося часто посміхатися. Для пацієнтів це також важливо. Вважаю, що жарт – це круто, тому що навіть в такий складний час без жартів. Так, да, посмішка дуже сильно виручає. Жартуємо дуже часто. Взагалі меми ми жартуємо зараз останнім часом, тому що це актуально, багато людей розуміють їх. Люблю улыбатися, тому що це класно. А часто взагалі посміхаєшся? Да. Щастя, коли можна посміхатися, навіть зараз важкі часи, але ми українці, тому живемо надією, і День посмішки – це дуже чудово. Ну, намагаємось частіше посміхатися. З ним з будь-якого посмішки! Да. З ним посмішки! Отож, посміхайтесь частіше та будьте щасливі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.